Часткова блокада українського кордону тепер із боку Румунії. Четвертий день. Фермери перешкоджають руху вантажівок у напрямку пункту пропуску Сірет-Порубне. Під'їзд до нього там блокують тракторами та іншою сільгосптехнікою. А від учора до блокади додався іще один пункт пропуску – Вікову Десу з Красноїльськ. Отже, яка зараз ситуація на румунському кордоні, розкаже Ольга Лучик. Ми знаходимося на міжнародному пункті пропуску Порубне. Тут суботи фермери Румунії намагаються блокувати рух до КПП. То зупиняють українські вантажівки, то пропускають. Наразі ваговози проїжджають в обидва боки, проте рух дещо уповільнено. На в'їзд до Румунії очікує Ігор. Він прямує до Туреччини. Мусить якось вирішитись то все питання. Будемо чекати. Оскільки про блокування кордону вже було відомо, Ігор підготувався до тривалої подорожі. Сир всякі в луточки понабирали, якась ковбаса, ну, таке, що хватало закрутки, ну, закрутки в нас там, ящичку, так само риба, щось таке консервоване, таке, що довше постоїть. Балон заправили газовий, щоб, ну, щоб так само приготувати, чи навіть щось на, от таке, на каву, ну, згріти водички. А от Олександру пощастило менше. На блокаду він не очікував. У дорозі з Туреччини в Україну чоловік уже 7 днів. Та на пункт пропуску потрапив у найгарячіший момент. Довелось довго чекати, щоб румуни пропустили. Рух іде в основному вночі. Тобто днем вони блокують з 12-ї дня, наприклад, і до 10-ї вечора. Принаймні вчора було так. Там велика кількість техніки і людей. Ну, тобто так... Не можу сказати орієнтовно, скільки людей, але, ну, велика черга. А от Микола повертається з Азербайджану. Щасливий, бо вдалося проскочити без черг. Сусідів-протестувальників він не розуміє. Вони самі не знають, що хочуть. Вони блокують кордон, але в той же час кажуть, що паливо подешевшало в них. А як воно, при чому тут Україна до палива їхнього? Та й таке. А більш в них ніяких вимог і немає. Просто блокують. Я знаю одне, як тільки це зима, вони блокують, осінню блокують. Весною вони не будуть, бо в них урожай, сіяти, орати і збирають, коли урожай, то ніхто не блокує теж. Якщо на пункті пропуску Порубне Сірет румунські протестувальники уповільнюють рух ваговозів у обидва боки, то на КПП Красноїльськ Віково Десус від учора рух вантажівок перекрили повністю. Черги тут наразі невеликі, а прикордонники працюють у посиленому режимі. Наші пункти пропуску, зокрема Порубне, де ми зараз знаходимося, вони працюють цілодобово, тому коли блокування сьогодні припиниться, якщо воно припиниться, то оформлення піде швидше встановленим порядком і багато хто зараз стоїть на території Румунії, зможе приїхати. Але в самій Румунії протести наразі не вщухають. Фермери та перевізники вели довгі перемовини з урядом. Однак дійти компромісу не змогли. Вони невдоволені високими цінами на пальне та збільшенням податків. Через угоди, укладені Румунії з Євросоюзом, не було знайдено рішень щодо скорочення бюджетних видатків у всіх сферах. Тому наш протест триватиме доти, доки ця влада не зрозуміє, що не здатна керувати країною. Отож, часткове блокування руху українських вантажівок з румунського боку триває. Зі своїми колегами тримаємо зв'язок дуже такий щільний, постійний. Але вони також, як і ми, займаються оформленням через державний кордон транспортних засобів, водіїв, осіб, там, громадян будь-кого. Тому вони з тієї ж точки зору на це дивляться, як і ми. Тобто ускладнений рух і для них, і для нас. А водії українці налаштовані оптимістично і сподіваються на краще. Я думаю, поки тиждень-два вони розійдуться. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».